Вітаю у промову. Осінь, погода зіпсувалася, а небо захмарилося. Є в українській мові безліч діалектних синонімів для цього явища. Степовим говором на сході України кажуть – бахмаритися, бусурманитися, кондубаситися. На заході можна почути хавуритися, молодитися. А ось у центрі надністрянський та середньонадністрянський говори заборсучитися, затіритися. А ще можна сказати насуплюватися, нахмурюватися, насурмачуватися, наїжачуватися, нагогошуватися, хмуритися, супитися, темніти. Говоріть українською правильно та нехай насуплюється, бусурманиться, кондубаситься і хмуриться лише погода, а не ви.